Ми в Трускавці. Сьогодні гарний сонячний день. Аж не віриться, що це мінус 6. Але насправді мороз. Весна. Весна — це поки що назва санаторію. Катерина працює. Робоча Катерина, робоча. А от водоспад ще не запустили. От поліклініка. Музей з іншого боку. Мама,
Ну, я знаю, як димі, де бачите, мороз. Жодної хмарки поки що нема. Щось налякало собаку. Шайба працює. Трошки іншою дорогою ми пройшли. Фактично те саме від бювета до міськради, ми так часто ходимо. І не що трошки іншою дорогою.